Фінальний матч розпочався в 11 годині 30 хвилин. У першому таймі гол забив 14-й номер тернопільської команди Арсен Музика. Суперник був досить сильний. Нам було дуже важко, але ми впорались з цим. Я взагалі не думав бити по воротах, просто побачив, що воротар трохи вийшов, не знаю, так чисто на удачу вдарив. Другий тайм зіграли у нічию гравець футбольного клубу «Таурас» із міста Таурага з Литви Паулюс Реніц прокоментував матч так. Після всього турніру з'явилась втома, і команда супротивника була не так втомлена, як ми. В них було більше бажання виграти цей турнір. Інструктор-методист Тернопільської дитячо-юнацької спортивної школи з футболу Віктор Вересюк нагородив учасників змагань. Він розповів, за якою системою відбувався турнір. Команди були розділені на дві підгрупи. По три команди, ігри в підгрупах йшли по колу. Потім команди, які в підгрупах зайняли перше-друге місце, хрест-навхрест зустрічалися в полуфіналах. Хто виграв, виходив боротися за перше-друге місце, а програвши грали за третє-четверте. Ті, що команди, які зайняли в підгрупах третє місце, розігрували п'яте-шосте місце. Перше місце посіла команда «Тернопіль-1», друге місце футбольної команди «Таурас» з Литви, третє місце в «Тернопіль-1». Богдан Буденчук, Василь Веселовський. Новини на Суспільному. Тернопіль.